Скажіть, будь ласка, які взагалі події ви може очікуєте до кінця цього літа? Може, ви вже дивилися? Давайте поділимо це на хороше і погане. Хороші. Да, хороші які і, ну, погані, бо без цього ніяк, на жаль, ми у війні, якби, да, ну, тут, друзі, вже треба казати, які. Ну, дивіться, погані. Ну, перше за все, десятка жезлів, вона говорить про те, що ми будемо на пиках, коли буде дуже важко. І як подія, да, що ми з чимось не будемо справлятися, і це не просто справлятися, а по десятці жезлів у нас є умовно якісь... Ну, висота, простір, да? А ми туди дійти не можемо, бо не вистачає сили ресурсу. І далі маг. Маг, в принципі, символізує і він показує наступ. Він себе завжди цим відпрацьовує. Я думаю, Росії. Ну, це наші події. Ти спитав мене з нашої сторони, що вони погані. І вони, якби, з нашому, це навала, яка йде, зупинити не можемо. І далі четвірка мечів, це як подія, нам щось будуть забороняти. Умовно, ми щось будемо бачити. Навіть я, наскільки розумію, можемо це якимось чином умовно дотронутись, а нас туди пускати не будуть. І такі будуть як заборони. І далі король кубків – це інформація. Інформація, яка буде противоречива. Тому що я все-таки читаю, прикладаючи до четвірки мечів, та якась інформація, що то да, то ні, то да, то ні. Тут це зрозуміло, так? От такі інформаційні качелі, так? Так, саме через це. А хороші, у нас дьявол, я думаю, що це якась зброя, да, якась дуже нам важлива, тому що, ну, що для нас може бути таке краще. І саме ми вже якимось чином беремо, ну, не висоту, а ми починаємо керувати процесом, так от саме отаким чином говорить. Четвірка пентаклів, фінансово все-таки ми... зможемо залагодити ситуацію, не дивлячись на те, що, пам'ятаєш, ти сам мене питав, що в нас впаде, не впаде. Я, наскільки розумію, в нас буде тихо, як на кладбищі, в цьому відношенні саме. Ну, в цьому випадку краще, ти розумієш, да? І далі король пентаклів, про що нам говорять король пентаклів? Ні, це знову про зброю, щось мають дуже дати багато. Знову зброї багато. Ну, добре, про зброю. А чи дозволять нам Сполучені Штати бити далекобійними ракетами «Атакамс» вглиб російської території по аеродромах, звідки злітають російські винищувачі, які скидають каби на наш Харків? Я думаю, що нам дадуть, нам це і говорять. Що... Дадуть, да? Будемо да, шмалити. Там буде туди. По 6 час, що ні-ні-ні, а потім да. Ну так, у нас тут така відкатана система, знаєш. Ну, це дай Бог, щоб це таке було, бо просто, ну, тоді, коли ми винесемо їхні аеродроми поблизу, да, кордонів, вони будуть далі відносити свої літаки, і вже, ну, таких загроз великих не буде. Це добре в цьому плані. Окей, нас дивиться глядачка з, ну, я не знаю, чи саме з Краматорська, може просто питає саме за Краматорськ. Давайте подивимося, чи може загрожувати місто Краматорськ, Донецька область, окупація саме. Бо зараз росіяни, ой, розігналися на Донеччині. Ой, розігналися, на жаль. Ну, принаймні, величезна вірогідність, що вони туди дійдуть, тому що нам показують, що величезна кількість, вони сунуть, і навіть паж мечів, ну, принаймні, це щось, що близько, да, буде торкатися в самому кращому варіанті. Але навала, яка суне, я думаю, що вони туди все-таки дійдуть. Ну, будемо сподіватися, що Краматорську не загрожує окупація. Ну, але все одно, якщо близько підійдуть, то... Знаєте, я просто так згадую сьогоднішні кадри. Публікували військові про часів яр, як він зараз виглядає. Місто стерти в попіл просто. Ну, такий от русський мір. Трошки далі. Давайте від часового яру. Там знаходиться Костянтинівка. Про це я бачу, запитують. Пані Людмила, окупація може бути Костянтинівки?
Ну, дивися, давайте вам прямо покажу, що нам показують. Нам дають колесницю, да, будуть йти на всіх парах, і при тому імператор може навіть якимось блоком, коли вони лізуть. Єдине, що їх там зупинять. От з хороших новин ми маємо повішеного і зупинку. Йти будуть, мають зупинити. Але ж, як ми розуміємо, тут в нас луна, я навіть зараз перепитаю. Правильно я розумію, що будуть зносити, як і інші міста. Будуть зносити, тут взагалі тут пожу, як не з'їм, то покусаю, так що тут, знаєш, в принципі, політика Росії, вона у всій красі. Чи зможемо ми взагалі втримати Донецьку область? Ну, мала вірогідність, дуже мала. Мала вірогідність і цей нехороший, страшний суд, який я дуже не люблю, тому що, ну, якщо втримаємо, да, то що в кінці залишиться? Так що там будуть розбивати, зносити і так далі. Наступного тижня очікується саміт НАТО у Вашингтоні. Якщо я не помиляюся, з 9 по 11 липня він триватиме. Скажіть, будь ласка, як ви бачите, які новини ми почуємо? Чи будуть вони для нас позитивні? Що для нас, скажімо так, передбачає цей саміт НАТО? Чи знову так похлопають по плечу і скажуть: молодці? Чого посміхаєтесь? Що таке? Чому? Тому що ті похлопають по плечу, похлопують у нас по плечу, але умовно буде щось обіцяти після того, як. Так що, на жаль, це все-таки похлопують по плечу, але чи буде, крім обіцянок, іще і підтримка якась збройна, так буде, але чи ми щось отримуємо на рівні, ну, ми ж всі ж хочемо в НАТО, ми розуміємо, що воно нам надо, да? Подобається це комусь чи не подобається, а тут похлопують по плечу, да? Тут скажуть, ну, да, ви колись підете, але після того, як дайте час, і ви йдете по відлюднику, тобто довго, і так далі. Так що похлопують по плечу, тут дуже хороша метафора. Хочемо в НАТО, тільки нас там не дуже так чекають зараз. Ну, зараз, я не кажу, можливо, там через кілька років, і можливо це. Ай, добре, а нам дадуть достатньо, пані Людмило, ППО на цьому саміті НАТО, щоб ми закрили питання з ракетами, бо, ну, прилітає дуже сильно. Кілька днів тому, так, це було позавчора, місто Дніпро, Запоріжжя постійно страждає від обстрілів. Ну, дивися, чи ми глобально закриємо? Ні, не закриємо. Чи дадуть нам якусь кількість ППО? Так, дадуть. Але цього мало. Цього мало, його тут, ну, в принципі, говорять, критично мало, його ще потрібно працювати, щось нам, звісно, там дадуть, але в принципі цього мало, ну, не вистачає, тут і жертв я бачу багато, і тут, вибачте мені, ці уські можуть літати де хочуть, так що цього мало. Таке. Цього тижня в Київ відвідав вперше там за 12 років угорський прем'єр, який там постійно там виступав проти підтримки там України, Віктор Орбан. Так, він до нас там приїхав, там була ця зустріч, всяке таке, але зараз пишуть ЗМІ, що от він вже завтра буде у Москві. Тобто в нас був, тобто від нас поїхав і одразу там в Москву. Чому він їде до Путіна на Килим? Для чого? Яка ціль? Щоб що? Та там все нормально. Тут конкретно, да, він парламентарій, він те, що носить якісь таємні, ну, інформацію, і він взагалі з таємною місією. Тут якась тема перемовин, тут з'єднання, да, те, що не говориться, це те, що говориться з вуст в уста. Ну, це такий парламентарій, для через що він і їде. А він може, я не знаю, якесь послання передати від нашого президента? Ну, бо очевидно, що якщо ти зустрічаєшся, ну, їдеш в Україну, зустрічаєшся з президентом, то той щось тобі каже, так? І щось потім, щоб передати Путіну. Що це може бути?
це угода, да? Він передає листа, він передає угоду, в принципі, і ну, зараз якась іде домовленості. Давай трошки не так подивимось. Давай те, що він там зрозумів всім без кар, що він тим передає, наскільки воно прийметься, да, ця угода, тому що... Давайте так, да. Я не проти, угу. Я тільки за. Мене щось сьогодні знову сонечко пригріло. Щось я вже підутомився. Ну, нічого, то дурниця. Ну, ще не приймуть. Ця угода їх не задовольняє, і тут буде незадоволено, будуть переглядати, і далі знову побіжить і Орбан назад з новим якимось листом. Так що ще поки побігає. Тобто передавачка туди-сюди. Такий, оце така передавачка, так. Да. Поштар, давайте так скажемо на нього. Добре, а от те, що от він зараз, Орбан, катається туди-сюди і щось там передає, там ці всі повідомлення, листи, там, я не знаю, це може якось пришвидшити закінчення війни? Це може означати, що ну, якщо Орбан катається туди-сюди, наближена людина до Путіна і приїжджає в Київ, то от вже скоро війна закінчиться? Ні, поки, на жаль, я не бачу закінчення, я бачу створення угоди. Угоди? Створення угоди, умовної, спочатку має бути, вибачте мені, папір, а потім може бути угода. І зараз йде створення угоди. А якщо ми відповідаємо на твоє питання, чи може зараз закінчитися війна, нам дають король пентаклів. А про що нам говорить король пентаклів? Ну, в самому радужному варіанті це пізня осінь, да? а в самому нерадужному, що не так швидко воно буде рухатись. Так що це поки створення угоди. Письмо пишуть, письмо. Так. Коли може стати краще зі світлом, пані Людмила? Світло це в нас зараз якби така теж тема чутлива. Я не можу сказати, знаєте, в нас як по світку випустити трійка мечів. Умовно сказати, що в нас щось краще там буде значно, ні, це неправда. Якесь буде умовно, да, невеличке покращення, поліпшення. Може, там будуть менші, більша перерва між виключеннями. Але це, ну, як шлях до покращення, ну, це не покращення. Ну, не бачу цього покращення. Довго нам буде з цими відключеннями світла жити, правда ж? Ну, да, після війни, напевно, що. Ну, добре, якщо це буде щось біля року, але тут не факт, знаєш, тут весь час, наскільки я розумію, ми в якомусь такому етапі, да, що щось поремонтували, потім знову щось поламалось. І оце якийсь такий вічний процес ремонту зараз у нас. Так, президент Зеленський заявив таку річ в інтерв'ю Bloomberg, до речі, де він заперечив великий вплив Єрмака в Україні і на себе особисто. Він сказав, що Єрмак є потужний менеджер, але він робить рівно те, що каже йому Зеленський. Чи може це бути, ну, так, як каже президент? Чи це він, ну, сказав, щоб, я не знаю, відчепилися від нього? Чи що? Що так сказав Зеленський? Ні, а що б ти сказав? Давай чесно скажемо, що ти сказав. Знаєте, ну, я розумію, що я зараз буду, ну, як, що я б теж так би відповів би. Це політика, давайте так, пані Людмила, да? Тобто... Це політика, чи робить він щось, що каже Зеленський? Так, частично робить, але не все, да? Там, при тому, я наскільки розумію, що там якесь є розділення, да, якась по імператриці, кожен відповідає за своє, але тут немає, що всі все роблять. Тут, ну, неправда, да? Тут механізм, що сам крутиться, це неправда. Ну, тобто, обоє керують державою, скажімо так. Обоє керують, бо там є розділення, там є, знаєш, дві сфери впливу.
І обоє заправляють. Ясно. Останнім часом постійно обговорюють, зокрема, пропозиції того, як має закінчитися війна в Україні. Зокрема, згадується німецький сценарій, корейський сценарій. Ну, це все не дуже хороші сценарії, бо це передбачає, власне, втрату наших територій, певне таке розділення. От Зеленський сказав, що він на це ніколи не піде, бо він є гарантом Конституції. Конституцією передбачаються кордони, які ми всі знаємо, так? А от чи може таке бути, ну, що допече і доведеться змінювати Конституцію? Щось там вписувати, дописувати, переписувати? Чи цього ніколи реальність не... вона інша, чи допече і будемо змінювати імператор? Так, допече будемо змінювати, ще як змінювати? Так що Конституцію нас змінять знову якийсь раз, уже не будемо питати, які. А чи можете бути, наприклад, що, ну, може там ще й референдум бути серед українців того, що, а що, що далі робити з війною? Да, тут пишуть вносити поправки. Ну... Ви знаєте, чи може бути референдум? Я все-таки, знаєте, якось я не думаю, що вони підуть на цей референдум, хоча говорити про нього будуть, але нам говорять, що це якась така, знаєте, тонка дорога, оцей референдум, тому що, ну, зараз його нереально зробити і так далі. Це більше як маніпуляція. Ну, і давайте ще ми згадаємо, що починаючи там, здається, я не знаю, як було з 14-го року, напевно, з 14-го року також ж говорили про референдум. Ну, от я точно пам'ятаю, що ще з 19-го постійно там згадували про те, що от може бути референдум. І все-таки, ну, ніяк він не проводився, бо, ну, бо зрозуміло, можуть бути підтасовки, і якщо до цього вже йде, то це означає, що ми в чомусь сумніваємося. А ми ж не сумніваємося. От. Окей, пані Людмила, добре. Далі, на рівні з тим питанням вічним, коли закінчиться війна, зараз її питають, а коли дадуть зрештою F-16. Зараз була остання заява, я бачив, що не літом, не цим літом, а вже восени. Що, ну де F-16? Чи це якась така, знаєте, от, хороша казочка, яку постійно нам будуть розповідати, типу, що тримайтеся, все буде, F-16. Ну, все-таки, що буде, що воно буде, якби це не звучало, десятка пентаклів. Вона знаходиться на кінцевому якомусь етапі. Зараз п'ятірка жезлів, умовно, зараз знову скажуть, що чи немає де ставити, чи якісь загрози і так далі. І по всім даним, по 6 мечів ми їх все-таки отримуємо. Ну, повідомлення може трошки відтягнуть, але ми в будь-якому випадку їх вже отримуємо. Це щось, що вже їде. Подобається чи ні? Ну, трошки я тут розумію, Америка спеціально затягла поставки в 16. Може таке бути, що спеціально? Ну, а щоб просто, ну, уявіть собі, якщо б F-16 дали би, ну, в 22-му році. Ну, чи затягла? Так, затягла, тому що нам показують, що це якась гра, да, вони спостерігали, чекали якогось загострення, і умовно, да, це відбувалося уже потім, вже доладно, да, на рівні такого. Затягла, так, це якась частина гри. Так, ну, люди, будь ласочка, про ядерну зброю. Ну, от, пані Людмила, от як ви бачите, про ядерну зброю тут знову згадують. Ну, мені здається, це є фігня на, знаєте, на такому маслі. Ви бачите якісь ядерні зараз загрози? Ну, тут давайте, щоб заспокоїти нашу глядачку. Ну, я зараз прямої загрози на сьогодні, конкретно сьогодні, там є якісь домовленості по ядерній зброї, зараз ні. Чи може бути ядерна загроза згодом? Так, по дурню, по силі, умовно, да, не виконають якісь угоди і потім якісь дуже швидкі дії. Вони можуть. Зараз там погоджено, зараз буде в нас якийсь період в лапках триматися. Mm-hmm.
Так, багато зараз питань про наступного президента в Штатах. І просто після того, коли відбулися теледебати, Байден себе дуже так погано показав. І чи ви бачите, що Байден може все-таки зняти свою кандидатуру з виборів, попри його заяви, що ні, він буде до кінця, він точно буде балотуватися? Я думаю, що він все-таки зніме. І знову повторяю тему, ну не відходить, третій день дивлюсь, жінка в нас стає, а знову ж, хто дивився на новий рік розклад, я ще тоді казала, що там буде за жінка. І в нас якась там жінка все-таки має там з'явитися. Чи може це бути замість Байдена віце-президентка нинішня Камала Харріс? Ну, вона йде по страшному суду. Людина, яка може кардинально поміняти ситуацію. Я думаю, що опираючись на те, що відбувається, я думаю, що так. Далі нам дають аркан дежавю, який говорить, що колись було, міняли на останньому якомусь там ривку, і дуже гарно все спрацювало. І зараз на це буде напір. Так що я думаю, що схоже, що це вона. А от як щодо Трампа? Чи може йому загрожувати якась велика небезпека до президентських виборів? Бо, ну, з іншого боку, хоч він і зараз має електоральну перевагу, але, ну, ми знаємо, що багатьох тригерить фігура Трампа. М'яко кажучи. Ну, в будь-якому випадку, він лідер. І зараз він набрав доволі хороший рух. І якщо вони не поміняють, я думаю, що Трамп буде 100%. Бо нам показують, що людина, яка просто залітає, займає, тут якийсь вибір без вибору нам дають. Так що тут, я думаю, що Трамп, якщо вони не поміняють, так це буде Трамп. Ну, от чув навіть і таку думку, що може бути до президентських виборів замах на Трампа. Ну, знаєте, щось по прикладу, як було з Кеннеді в 60-х. Може таке бути? Це взагалі така ймовірність? Ну, в будь-якому випадку це буде, якщо це буде, це не буде напряму, це не буде замах, що там розстрілюють чи щось подібне. Все-таки це йде тишком-нишком. Може, це як якась аварія, чи щось там сталося темною ніччю, але це не напряму. Я не думаю, що це буде щось як з Кеннеді. Так, є інформація, що Залужний поїхав у Великобританію і скоро приступить до виконання обов'язків посла. Давайте розглянемо це в двох контекстах. По-перше, чи впорається Залужний, оскільки, ну, в нього якби дипломатичного досвіду немає. Так, він людина військова. І що він зможе зробити, зрештою, на цій посаді? Ну, дивися, чи впорається Залужний. Ну, Залужний – це ж обличчя, всі ж розуміють, що це просто обличчя. Да. І там, в принципі, працює величезний штат за Залужним, а він як обличчя виконує. То чи впорається він як обличчя? Я думаю, що впорається, тому що на нього звертають увагу. Він людина, яка, в принципі, має якийсь вплив, і чи вплине, так, він точно вплине, і ми будемо бачити результати роботи, тому що його, в принципі, показують як людину впливу. І от він, знаходячись там, має якийсь вплив на, взагалі, на події. Я тут не можу сказати, що він не впорається, ні. Я думаю, що він порається, і навпаки, це буде щось навіть доволі таки проривне. Так, цікаве дуже питання. Хочеться почути на нього, пані Людмило, відповідь. Чи правда, що Україну будуть заселяти мільйонами індусів та африканців? Ну, дивіться, що там нам показують. 8 жезлів. Туз пентаклів і паж мечів. Чи будуть, ну, по всім даним, да, тут
будуть точно приїжджати якісь інші люди, і їх буде багато. Тут ми можемо, багато, на жаль, да. Ми бачимо дракона. Так що це, я не думаю, що це дуже індуси, це можуть бути китайці, тому що згадуємо, да, хто в нас країна дракона. Так що я думаю, що так, це правда. А це, я не знаю, як будівельники вони будуть, як робоча сила. Так, да, це як звертаються саме люди, які, ну, умовно, їдуть заробляти, да, йдуть голі босі заробляти. Ну, подивіться умови, в яких вони живуть. Ви ж знаєте, добре, що Україна набагато вища по розвитку. В якому місці ти його не візьми. Так що, і це благодатна країна, і я вважаю, як вони в тих конурках живуть, то це, знаєте, як якийсь курорт. Так, і хочу, щоб ми ще сьогодні з вами переглянули небезпеку, пані Людмило, від води. От нас зараз якби підходить до екватор літа. Ви взагалі, от давайте так, для початку, небезпеку від води, тобто, я не знаю, якісь удари по ГЕС, масове затоплення на території України, ви бачите у зв'язку із військовою агресією Росії? У нас вода фонить, вона нікуди не дівається, і вона на зараз іде у нас по королеві мечів. Про що говорить королева мечів? Що в планах точно є подібні структури, і це мають відкатати. Це як важливий план, він зараз іде по правосуддю. Я не здивуюся, що, наприклад, в тій пісульці, яку, наприклад, повіз Орбан, там є якась як загроза, да? Ну, я маю на увазі, чи зі сторони Путіна, чи ні, бо вона йде навіть по Луні, як частина домовленості по жриці. Так що там це як тим, чим зараз граються. Так що є загроза. Чи бачите велику загрозу, можливо, якісь удари, прориви на Кременчуцькій гідроелектростанції? Я все-таки, знаєте, загроза є, але я думаю, що його не використають. Я навіть поясню, чому. Тому що це якась загроза армії. Я не знаю, зараз, може, в нас є чоловіки, чи ти більше розбираєшся. Вибачте, я в картах не дуже, а мені просто показують, що це як лавина, яка може знести армію. І я просто не думаю, що саме на Кременчуцькій цьому дадуть розворот. Тобто, потенційно, можливо, якесь інше місце, яке ближче до фронту. Так, і тут я не думаю, що Кременчуцьку просто віддадуть. Її тримають, я просто бачу, тримають, домовляються, якісь ліві, праві домовленості і так далі. Я не впевнена, що Кременчуцьку. Вона під загрозою, вона, на жаль, йде на десятки жезлів. Знаєш, це якби вища ступінь допуску. Але вона йде по імператору, по домовленостях, на високих рівнях, і там йдуть зараз торги. І тому я все-таки думаю, що її там втримають. Так, і київська дамба, от, ну, тут Вишгород. Поруч. Отут гірше. Тут гірше. Вона якось відкрита. Вона, ну, в легкій доступності. Отут гірше. Ну, таке. Ще тут якесь одне от гарненьке було питання, щоб ми ще глянули. А, да. Чи правда, що Україну можуть залишити без газу через воєнну, знову ж таки, агресію Росії? Зараз у нас жарко, зараз у нас, в принципі, тепло, у нас навпаки треба кондиціонери, тільки світлом. Зі світлом є нюанси. А от я не впевнена, що змінять. Знаєш чому? Тому що показують, що як частина чогось більшого, да, і це просто важко зробити. От ні. Це частина України, як частина, що заробляє гроші. Ні. Моя відповідь – ні. Будемо з газом. Я думаю, що будуть з газом. Ну, тому що по двійки пентаклів не можна зупинити, і умовно це те, що не дасть заробляти на цьому гроші. Так що моя відповідь – ні.